Тож, як відновити зруйноване, на що спиратися при відбудові? Один із варіантів – це 3D-модель об'єкту, 3D-скан, точніше, об'єкту. Як це проєктують, скільки часу це займає? Поговоримо про це з Юрієм Преподобним, співзасновником компанії «Скейрон». Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, ваша компанія спеціалізується на технології 3D-сканування. Лише одна, але, як на мене, показова з ваших робіт – це сканування Домініканського собору у Львові. І хочу запитати, чи початкова компанія мала за мету порятунок пам'яток, чи це саме війна відкоригувала вашу мету? Ну, порятунком пам'яток або оцифруванням їх ми займалися ще 16-го року, тільки це не було можливо настільки актуально, але ми це завжди виконували, ми завжди цифрували ці об'єкти. Але з 22-го року це стало просто більш актуально, очевидно ж. І саме з 22-го року це був наша діяльність, яка оберігала пам'ятки в той спосіб. Домініканська церква у Львові – це не єдина пам'ятка, яка у Львові була навіть сканована. Більше 10 чи 15 об'єктів за дуже короткий час у Львові оцифрували. Це пам'ятки ЮНЕСКО, це пам'ятки в центрі Львова, і це теж пам'ятки в Львівській області. Але це тільки маленька частинка, яка загалом була зроблена по Україні за останні ці 3 роки. Ну, от одним із помітніших, напевно, найзнаменитіших проєктів «Скейрон» стала цифрова реставрація драматичного театру в Маріуполі. Причому, що цікаво, що для нього ви використали креслення і фото, наскільки я розумію, не скануючи, зі зрозумілих причин, об'єкт безпосередньо. А от хочу запитати, суто технічне запитання поставити, а яких даних достатньо для цифрового відновлення пам'ятки? Найпримітивніші, найпростіші дані – це фотографії. Саме в кейсі з Маріупольським драмтеатром, то мій колега, якраз займався цим проектом, то він зібрав тисячі фотографій просто від людей, які нам надсилали їх на пошту, і опрацював ці дані. І в нього вийшла зовнішня оболонка. А внутрішньої оболонки в нас цього театру не було. Але були дані по театру в Полтаві, і ці дані були використані теж командою, щоб об'єднати і зробити спільну модель. Бо схожі об'єкти, таких будували чимало в Україні, то можна було використати такі дані. Угу. Ну от якраз у минулорічному інтерв'ю, там була велика стаття про вашу компанію на «Європейській правді», і інтерв'ю з вами, чи принаймні коментар. Зокрема, там було зазначено, що таке сканування в Україні коштує дешевше, ніж у решті Європи. А от від чого залежить ціна? Від фізичних розмірів будівлі, там, від кількості, не знаю, деталізації, кількості деталей, і відповідно, чи від часу, якого потребує сканування та обробка даних? В першу чергу нами керують просто декілька чинників. Ми хочемо зберегти якнайбільше, бо ми це можемо зробити. І ми хочемо мати певні кошти, щоб просто жити і щоб обновлювати наше обладнання і просто працювати. Навести можу для прикладу. Одна дерев'яна церква, яких не дуже багато по Закарпаттю, в Карпатах, її можна оцифрувати за один день, і це приблизно десь до $1000. А в Європі це 3-4 рази дорожче. І саме опрацювання цих даних, воно може відбуватися місяць, а то й два. В нас був дуже показовий проект оцифрування Софії Київської. Він нас займав більше тижня, але вартість цих робіт не була шалена. Це було біля 5000 євро тільки через те, що ми максимально хотіли попрацювати з Софією Київською, і це просто важливо зробити. А кошти, які були, це просто кошти на те, щоб люди півроку могли опрацьовувати ці дані, бо даних надзвичайно багато. Тому це більше так, можна сказати, кошти просто на якісь наші операційні роботи, а не так, щоб аж якийсь, можливо, великий заробіток. Я розумію, але чому ні? А взагалі хто може платити чи платить за вашу роботу? Я розумію, що багато, напевно, деякі проекти, принаймні, ви робите просто як благодійність, так? І в мене запитання головне, чи готова за такі надважливі, насправді, речі платити держава? Можливо, якісь наші партнери? Поки що держава не повинна платити, держава повинна допомагати словом, і це вона робить. На початку 22-го року саме від держави були передані наші контакти різним організаціям, такі як фонд «Полоніка»,
Аліф фонд, USAID, які зафінансували чимало об'єктів у Львові. І за там їхньої підтримки ми оцифрували більше 100 об'єктів за останні декілька років. Я би не погодився з вами, що держава не має платити, тим паче, що кошти не такі великі, але ну, це збереження пам'яток. Але я хочу подякувати вам за те, що ви робите, безвідносно, платить держава чи ні. І от хочу сказати, що на прикладі одного лише, ну, приміром, Києва, ми точно знаємо, що втратили цілі райони міст, ну, як от Хрещатик, як відомо, підірваний НКВС, причому нам роками за Радянського Союзу говорили, що це німці, а при відступі Совєтів від Києва, так? А скільки ще в Україні таких місць? Ну, це риторичне запитання. Крім того, зараз над нами, ну, просто ширяє загроза ще більшого руйнування і навіть знищення пам'яток. Ваша робота точно має історичну важливість. Тож запитаю, які ваші потужності? От чи коли-небудь ви замислювалися, скільки, ну, не знаю, годин чи, не дай Бог, років, мабуть, знадобиться, щоб оцифрувати усі пам'ятки України? Ми над цим замислюємося, напевно, декілька раз на місяць, і ми від цього відштовхуємо і плануємо нашу роботу. Саме зараз ми проводимо практику для студентів Харківської школи архітектури у Львові. Вони вчаться сканувати пам'ятки, вони вже вміють це робити, і декілька днів, ще декілька днів практики, вони це зможуть зробити на великих масштабах. Це ми навчаємо людей. Ми стараємося працювати з Міністерством культури. Недавно запрезентували реєстр пам'яток, який налічує більше 100 тисяч об'єктів. І ми працюємо над тим, щоб зробити передачу наших даних до їхнього реєстру, щоб вони могли з тими даними працювати. Ми стараємося сформувати цю екосистему фахівців, екосистему бази даних, щоб у разі будь-якого знищення можна було пам'ятку відновити. Пане Юрію, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за вашу навіть не мега важливу, а гіга важливу роботу. Це Юрій Преподобний, співзасновник організації компанії Skyron, наскільки я розумію. Пане Юрію, дякую вам дуже. Дай Боже. Дякую. Здоров'я і натхнення. Дякую.